Артюр Рембо, моя циганерія. Руками по кишенях, обмацюючи діри, і ліктями світивши, я фертиком ішов, бо з неба сяла муза, її я оленник вірний. Ото собі розкішно вигадував любов. Штани ні на що стерті, та по коліна море, адже коти горошку лише рими в голові. Як зозулясті кури сокочуть небі зорі. А під чумацьким возом банкети дарові. Розсівшись при дорозі, ті гомони лелію. Роса на мене впала, а я собі хмелію, бо вересневий вечір немов вино госте. І все капарю вірші, згорнувшись у калачик, мов струни, ліри, тіні їх купую як м'ячик, штеблети каші просять ова і це пусте.